Ефективна дипломатична служба – це те, чого сьогодні потребує наша держава. Вона робить дипломатичну службу передовою, ефективною і, ще головне, озброєною, захищеною і європейською. Тому що базується на всіх принципах, які були закладені в Угоді про асоціацію. Базується на найкращому і передовому досвіді європейських країн, які ми імплементували в цей закон. Ми цінуємо українського дипломата-професіонала. Дипломата-професіонала, а не дипломата-бюрократа. Бо я завжди боровся з бюрократією в дипломатичній службі. І на посаді міністра, і на посаді президента. Впевнені, що закон заохочує не лише патріотизм, не лише підвищення професіоналізму, а заохочує креативність, заохочує витримку, заохочує націленість на перемогу.